Ми розуміємо величезні фінансові потреби, які створила війна. Вам потрібно підтримувати державу і функціонування економіки, і водночас ви маєте посилювати вашу обороноздатність перед лицем російської агресії. Ми вас підтримували у цьому з самого початку. Ми надали понад 118 мільярдів євро донині з боку Європи, але безперервні атаки Росії означають, що потрібна, необхідна подальша допомога. І саме тому я рада оголосити сьогодні, що Європейська комісія прийняла пропозиції, які дадуть можливість Європейському Союзу надати Україні позику у розмірі 35 мільярдів євро із пакету, про який домовилася група семи. Це величезний крок вперед. Ми впевнені, що ми можемо дуже швидко цю позику Україні надати. Позика, яка підтримується доходами від знерухомлених російських активів. Дуже важливо, що ця позика буде передана безпосередньо у ваш державний бюджет. Це покращить макрофінансову стабільність України і також надасть вам значну фіскальну підтримку, яка вам дуже потрібна. Ви будете вирішувати, як найкраще використовувати ці кошти. Ви отримаєте максимальну гнучкість у тому, щоб забезпечувати ваші потреби. І це звільнить більше ваших національних ресурсів для того, щоб посилити вашу військову спроможність і посилити можливості захищатися від російської агресії.